Je tu ďalší z série Ukrajinsky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať používaniu instrumentálu. Це кава з цукром. Je to to kava s cukrom. Вона п'є чай з цукром. Вона п'є чай з цукром. Вона п'є чай з цукром. Чай з лимоном. Чай з цитроном. Ти п'єш чай з лимоном. Ти п'єш чай з цитроном. Ти п'єш чай з лимоном. Це каша з м'ясом. Є то каша з м'ясом. У вас є каша з м'ясом. Маєте кашу з м'ясом. Ні, не з майонезом. Ні, не з майонезом. Це майонез, а це салат з майонезом. То є майонеза. А то є салат з майонезом. Хто п'є воду з газом? Хто п'є шумливу воду або бублинкову воду? У вас є вода з газом? Маєте шумливу воду? У вас є каша з маслом? Маєте кашу з маслом? Ви їсте макарони з маслом? Їсте тестовини з маслом? Моя кава не з молоком. Моя кава не є з млеком. Я не п'ю каву з молоком. Не п'єм каву з млеком. У вас є макарони з сиром? Маєте тестовини з сиром? Невін. Дамі се має член. Може бути без члена. Але то англійщина, не українчина. Тото є сир. Це сир. А. Тото. Це. Є сендвіч. Бутерброд. З сиром. З сиром. П'єте чай з цитроном. П'єш чай з цитроном в тому případі. Ти п'єш чай з лимоном. Перфектно. Тенто раз без хиби, чиже на 100%.